Довгоочікувана прем'єра для дітей та дорослих. Телеканал «Ляле» переклав на кримсько-татарську японський анімаційний фільм «Могили світлячків». Це вже третя робота команди, відколи канал переїхав до Києва. Хто озвучив головні ролі та про що цей мультфільм, розкажуть мої колеги. Головна героїня фільму – маленька Сицуко. Грайлива пустунка. Любить свою родину, а над усе старшого брата. Озвучила її 8-річна Есма. Для неї це перший досвід. Дуже раділа, що її обрали. І дуже хвилювалась. Дівчинка, як і її героїня, відчула і пережила всі емоції. Разом з нею плакали, коли героїня втратила батьків через бомбардування, тікала з братом від недоброї тітки, страждала від голоду. Це була тяжела робота. Потому что надо было говорить характером той девочки. Девочка очень переживала в течение всего фильма. Маму героїні Есме озвучила її рідна мама. Як і донька, акторську кар'єру випробувала вперше. Над ролями працювали поодинці, але враження і емоції обговорювали. Дітям вместе с родителями смотреть этот фильм. И мало того, после этого нужно обязательно его обсуждать и делать выводы. Потому что это не обычный мультфильм, который там учит, что хорошо, что плохо. Здесь мультфильм отображает судьбу людей, которые жили в такие тяжелые времена. Они, может быть, учат, как нужно сопереживать, сострадать другим, то есть сочувствовать. Для Фікрета, який озвучив брата головної героїні Сейта, це не перша роль. Але хвилювався не менше. Особливо переймався через складний характер героя і час, в якому той жив. Вторая мировая війна, її кінець, Японія, бомбіжка і всі вот ці сімейні ситуації були для мене... Мені було цікаво їх прожити разом з цими героями. Смотря мультик і смотря на міміку героїв, махав руками, кричав, плакав. Все, що є в мультики, то я воспроизводив. Головний редактор проєкту, голос якого також лунає в стрічці, називає роботу над нею несподіваним досвідом. Зізнається, найважче було передати нелегкі емоції дорослих і дітей. Записував актерів, слідив за їх інтонацією. Саме сложная часть роботи – це от іменно вибір дублі. На це уходить у мене около 2 тижнів. И если мне не нравится где-то даже не то что слово, буква, там, слог, то мне приходится нарезать ці слоги з різних дублів. Робота над проєктом тривала майже 2 місяці. Понад 30 акторів, редакторів, режисерів працювали із великим задоволенням, твердить менеджер проєкту Алія Хаджабадінова. Це наша третя робота. Ми справились немножечко швидше, ніж з предыдущими, но как я говорила, она была для нас эмоциональнее и глубже. В фильме повествуется о жизни и судьбе 2 японских детей оккупационного периода конца Второй мировой войны. Это непростой фильм по своему содержанию, он очень глубокий, эмоциональный. Поки тривають остаточні штрихи в роботі над «Могилою світлячків», команда вже готується працювати над новою картиною, якою саме, поки секрет. Вікторія Бойко, Дмитро Шишкін, Заман, АТР.